Злата Іванова, Вікторія Яричевська та Вікторія Данилюк тривалий час займалися черлідингом у рідному Білицькому. За цей час спортсменки здобули чимало нагород. Після 2022-го, коли їхня тренерка виїхала до більш безпечного міста, дівчата продовжили навчання в Покровському Альтаїрі. Мы сейчас приезжаем в этот город заниматься из Белицка, потому что из-за войны наш коллектив распался. Но нам очень нравится здесь, и мы довольны, что есть возможность продолжать тренироваться. Займались дівчата до серпня цього року, а після зборів у Трускавці спортсменки з батьками евакуювались на Хмельниччину. Зупинились у Теофіполі, адже саме сюди виїхала знайома тренерка із Покровська Аліна Репенко. Ці дівчата, які тренувалися у клубі «Альтаїр», ми з ними зустрічались кожне змагання, ми з ними дуже давно знайомі. Також ми з ними знайомі, коли вони тренувалися ще у місті Білицькі в клубі «Dance for Life». Ми знаємо ще їх змалку, коли вони були зовсім-зовсім маленькі. Вище, три, вище, чотири, вище, п'ять. Спочатку своєї тренерської діяльності пані Аліна працювала хореографом. З 2017-го відгукнулася на запрошення Катерини Шамрай і продовжила працювати вже тренеркою з черлідингу в спортивному клубі «Cherry Dance». Пані Аліна – мама чотирирічної дівчинки. Тож, щойно оголосили примусову евакуацію у Покровську, її сім'я виїхала до Теофіполя. Доля мене направила саме сюди. Я переїхала в Хмельницьку область, місто Теофіполь. І тепер я дуже хочу розвивати, поширювати черлідинг як вид спорту. Це маленьке містечко, такого виду спорту, як черлідинг, тут не було. Це таке для них вперше. І більшість дітей ще не наважились прийти, спробувати себе в цьому виді спорту. Спортсменок із Білицького тренерка називає талановитими та цілеспрямованими. На чемпіонаті Європи у складі збірної України Злата Іванова виборола золото, виконавши норматив кандидата в майстри спорту. Я займаюся черлідингом з 4 років та після війни я почала займатися у Покровську. І після евакуації я займаюся у цьому місті та проживаю. Я була чемпіонкою України з соло. Потім я ставала чемпіонкою Європи у команді «ЮСПОМ». Вікторія Яричевська 7 років займається черлідингом. Разом з подругами пройшла багато випробувань. Неодноразово відстоювала на змаганнях честь рідної Донеччини. Ми дуже добре дружимо та всі місті вирішили разом переїхати туди та займатися. Я хочу далі займатися, розвиватися та займати призові місця. А Вікторія Данилюк за 5 років у спорті здобула майже 30 медалей. Мені подобається черлідинг тим, що там можна робити елементи та розвиватися. Угу. Та приймати участь у змаганнях. Раз, два, стрибок. До спортивного клубу «Роял Тім» вже долучилося до 30 дітей. Втім, тренерка продовжує набір. І поки новачки вивчають основи черлідингу, більш досвідчені спортсмени готуються до чергових випробувань. У грудні дівчата візьмуть участь у Кубку України. 5, 6, 7, 8.